Шановні друзі, ви на хвилях українського радіо це об'єднаний марафон провідних українських телеканалів та радіостанцій. Єдині новини ЮАРАЗУ. Мене звати Сергій Стуканов. І у нас у студії надзвичайно цікавий і надзвичайно поважний гість, тому що зараз будемо говорити із командиром полку імені Кастуся Калиновського Денисом Прохоровим. Будемо говорити про сам полк, про те, в який спосіб він зараз поповнюється, ясна річ, білорусами, що саме які завдання виконують в межах того, що можна говорити. Хочу зазначити, що на мій погляд, важливо нам говорити про білорусів, які на боці України борються за нашу незалежність, за нашу свободу. І я переконаний, Денис підтвердить мою думку, що борються в тому числі і за майбутню незалежність і свободу Білорусі. Яка має так само визволитися від окупаційного режиму фактично Лукашенка і підпорядкування Путіну, і Підпорядкування Росії, яке зараз спостерігаємо ми в Білорусі, тобто білоруси є чимало білорусів, які розуміють, що відбувається, і на чим боці в цій війні потрібно бути. Денис Прохоров має позивний кит. Не плутати з котом, так тобто кит це той савець, що плаває в морі. І що цікаво, Денис пройшов фактично полка Зов позаяк з 2015 року ще в Україні. Денис, вам було наскільки я розумію, десь 18-19 років, коли ви в 2014 році одразу після. Революції Гідності, коли вже фактично розпочалася російсько-українська війна, прибули в Україну. Що вас в такому молодому віці тоді спонукало приїхати, боронити фактично незалежність України? Так, добрий вечір. Так, приїхав я коли мені було 19 років одразу після закінчення практики заводу у Мінську. Ось. хотел потрапіць события майдана яшчэ тады а, бо ўжо разумел тады там прыкладно ў год 1817 разумеў что лёс и будуня беларуси буде залежаць от подзей в украіне бо беларуси вельмі складана штосьці зрабіць вельмі все заціснуто силовыми структурами там табе нічога ніхто не дасць зрабіць штосьці кталта там не ведаю националналістсты налаштаванага но У той момент уже в Україні відбувався Майдан, на який я, на жаль, не потрапив, і відбулася трагедия анексія Крыма, после якої я одразу все скасував свои справи и приїхав уже на войну доброохотником. Ну і здобули ви впродовж років, починаючи з 2015 року, ґрунтовний досвід в полку АЗОВ. Поряд із вами так само були білоруси і. В 2022 року, після російського повномасштабного вторгнення, розпочинається безпосередня історія полку Кастуся Каліновського. Не будемо сильно вдаватися в історію, але я думаю, цікаво буде почути, власне, в який спосіб з'явилася ідея створення цілого полку. Тобто, це означає, що окрім тих там кількох десятків білорусів, які вже на той момент. Мали досвід і воювали на боці України, а фактично з'явився потік інших білорусів, так і це розрослося. Так на реч, ми, ну, особисто я там не уявляв, що це все опиниться так глобально і так шмат білорусів, за що їм дякую велика їм, що вони відгукнуться. Падзеі, як мы памятаем вельмі сур'ёзныя, былі кі ўахопплені, там кіская облассть прынамемся.ось. І спачатку у нас было там прыкладна 15 чалавек, якія проста былі там добраахвонікамі, мель нейкі досвед, вайсковы, хтосьці зазову, хтосьці справасектару. Мы аб'ядналіся вакол Тву Азов, тады яно называлася. Вось. І гэта была маленькая група якая была падзелена на групы менавіта з украінскімі нашими пабрацімаміка летбыліся першыя там задачи пасля першых параненных пасля медынай так такой гісторыі калі ўсё гэта пачалоасвятляцца перед гэтым мы далі покліч усім беларусам якія ёсць альбо у Києве альбова украіне альбо хто жадае ехаць едце до да нас мы беларусы мы тут ствараем, пачатку гэта была асобная рота беларусаў пры тэруазоў так мы назвалі гэта потым ка летбыліся гэтыя цяжкія баі першыя пасля перша загиббла или ліціна майго сябра в медыа пачала інфармацыя гуляць і менавіта пасля такіх событияў вельмі вялікі наплыў беларусаў паехаў мы ўзраста ўзратали по У той структуретеразова скажем так ужо не хапало месца про віії то бок там ежи нам сказали хлопцу припинніите за добра что вы едете але припиніцьите калі ласка а мы не можем бо мы уже на той момант зразумелі что зараз стоит питання не толькі свободды У Україн, але яшчэ і шанец на свободдную Беларрусі Тады было сама принято рашэнне, Что мы будем не просто группой 20, 30, 40 человек тактичной группой, да, а миновитовороч Тости, что будет внести за собой глобальную идею свободы Беларуси. Зрозуміло, про свободу Украины. Это не обговорюється. Нам поступила пропанова э, Назамерный Легион при Гуремо. Таким чином, мы обвестили першиню створення особенной группы. батальоны мяко всякаляноского чаму каляновска там быў яшчэ варыя астрожскі але ёсць уже брыгада астрожка Вось таму другі варыя быў вельмі блізкі да нас кастуськаноскі таксама змагаўся з саветамі вось блізкі по духу супраць макалей восьось ідэю ўзялі і так і пайшло Денис, ви сказали, що створено іноземну бригаду чи іноземний полк фактично при ГУРМО, так? тобто при а, Головному управлінні розвідки України. А у мене у зв'язку з цим питання стосовно того, в який спосіб, наприклад, можна долучитися до цього полку. Тоді можна було долучитися на початку війни в 22-му році, і зараз я чому питаю, тому що ми розуміємо, що Білорусь, держава Білорусь в її поточній постасі, фактично є союзником-спільником Росії, і ймовірно, що ставлення до людини з білоруським паспортом воно може бути підозріливим. Так за яких умов білоруси зараз, наприклад, могли би долучатися до вашого полку? Вони мають переходити якісь перевірки, чи як це відбувається? Так, насамрэч спачатку была было вельмі такое вострае пытанне беларускіх пашпартоў реально спынялі наша хлопцаў на мяжы але час ідзе і мы сваёй дзейнасцю паказваем украінскаму народу што мы там і праліваем кроў хлопцы на жаль гінуть у гэтай вайне праліваць сваю кроў за вольнасць краіны Вось і такім чыном мы трошки у В очах народу України і влади показуємо свою серйозність, що ми реально тут не ніякі там проходимці, які там розбігуться хто куди, а ми реально за ідею. Таким чином, ми трошки збавили тиск на білоруські паспорти спочатку. Плюс треба розуміти, що... На білоруські паспорти в цілому чи йдеться про тих кілька сотень членів учасників вашого? Я думаю, цілком. цалкам про беларусаў бо так ці інакш асэнсуюць беларусаў ужо з намі гэта добра то бок калі бачыць там некаго беларуса там О я ведаю вашихх яны там полка носка яны воююць добрыя хлопцы Вось Ну і зараз няма ніякіх пытанняў зараз проста по працэдуре пастандартныя як ад пачатку было гэта не калькі праверак, праверкі праз кібер партызанаў, праверкі праз паліграфы, калі ёсць пытанне, калі паліграфы не праходзяцца людзь і мы з імі не працуем, Так таксама мы разумеем, што ёсць рызык агентурыБэш і Украіна таксама гэта разумее. То мы не хачам подставць у гэтым пытанні украінскі бок. Ви в який спосіб проводите рекрутингову компанію. В який спосіб ви залучаєте охочих до лав свого полку, як ви їх готуєте, як відбувається підготовка на спеціалістів? У нас зараз вже є свій особний учбовий центр, у якому є свої інструктори, білоруси, і так само нам допомагають великі хлопці спецпідрозділів українських. Вось ім э, вялікая падзяка за гэтае за тое, што яны надзяляюць нам такі часвай і веды. Э, і з іх дапамогай мы выбудавалі сістэму падрыхтоўкі там па стандартах НТ, Зразумела, што яна не такая супер жорсткая, як напрыклад, адборачны туру в Ссо, там даQ курс, але ну, даволі такая сворая падрыхтоўка, ізизо, тактыка медицина у нас ідзе спачатку просто навучальны працэс прыкладу четыре тыдні просто центре, на вучэбным цэнтры а потым яны едуць яшчэ на два-3 тыдні ужо з настрэлам на асобны полігон то бок падрыхтоўка мне ёсць чым параўнаць я сам там в вазове быў і я разумею як рыхтаваць хлопцуў я бачу зараз что падрыхтоўка вельмі добрая Хлопці потрапляють у бойові підрозділення уже не голі, боси, а з відомі, і це добре. Як в Білорусі зараз ставляться до полку Кастуся Колиновського? Маю на увазі, ну влада, ясна річ, вочевидь, вас вважає мало ну, терористами. Теперішня влада, я маю на увазі режим Лукашенка. Яке ставлення до вас, наприклад, з білоруських військових? поміж беларускіх громадзянчы загаломує ім відомо про те що є беларуси, які воюють набуці Україн. Зразумела вядома я б напэўна у адсотках і там і там і сярод вайсковых і сярод цивільнага насельніцтва. Я б напрыклад сказала штосьці там кшталт 80 на 20 дзе 80% ўсё разумеюць што вайна в Україне гэта кепска, што трэба падтрымліваць праўду Прада зараз на баку України відавочна таксама вайскоўцы я думаю што адсотка 80 якія падтрымліваць менавіта праўду і бок Україны таксама яны ведаюць пра нас менавіта і цяжэй з пытанням падтрымки нас бо ну зразумела што за любы рух у бок у национальна арарыентаванага там шляху адразу сражаают людзей на срокі там за слава краіне надпіс сажают там на 6 гадоў за 15 даляраў там былі выпадкі там сажали таксама на реальальные сроки людзей вельмі цяжка дапамагаць але усе ведаюць усе чакаюць і я не буду казать там на Некие там высокие слова. Я просто скажу, что до нас доходят такие слова, не я кажу, что мы являемся такой надеей белорусского народа на вольную Беларусь. Зараз, ну власне, ви сказали про те, що навесні 22-го року усвідомили, що російсько-українська війна це не лише війна за незалежність України проти російської імперії, проти російського агресора. Але це також ви сказали шанс і для Білорусі здобути волю, унезалежнитися, ну фактично набути повноцінну незалежність, але не ту незалежність, яку зараз Білорусь має. До речі, це ж прикметно, що сьогодні 27 липня, і декілька років цей день був днем незалежності Білорусі. Тут я для наших слухачів хочу нагадати, що у нас 16 липня, кілька днів тому, ми відзначали річницю з проголошення декларації України про державний суверенітет. Це було 16 липня дев'яностого року. І у нас, до речі, один раз теж цей день відзначався як День Незалежності в 91-му році, 16 липня. Ну але оскільки по тому, 24 серпня, у нас був акт проголошення незалежності, то відповідно і День Незалежності став у нас 24 серпня а, святкуватися. Так от у Білорусі, 27 липня, наскільки я розумію, 90-го року була відповідна декларація, і декілька років. Цей день офіційно чи неофіційно, можливо, Денис мене поправить, відзначався як День Незалежності Білорусі. Ну а по тому, як відбулася фактична контрреволюція, після того, як Лукашенко прийшов до влади, то перенесли і святкують День незалежності Білорусі зараз 3 липня. Так, так, так. це пов'язано здається з визволенням від Мінськ німецьких фактично нацистських загарбників під час Другої світової війни. А ага. так от, власне, я до того веду, що сьогодні, 27 липня, якраз це день, коли в Білорусі відзначали певний час незалежності. Ваша думка, до речі, щодо того, коли потрібно відзначати День Незалежності в Білорусі? Ну, я скажу, напевно, так просто. День Незалежності Республіки Білорусь буде тоді, коли Пол Каліновського ззаді і визволить Республіку Білорусь, від дыктара лукашэнкі яго улады ось э, так у нас есть гэтая дата так мы павінны памятаць мы павінны хотьдзесьці неяк разумець і памятаць свае карані сваю гісторыю сапраўдную мне цяжкавато э, называть гэта святом по причине того что я фактычна разумею что на жаль у нас зараз э, моя краіна знаходзіцца под акупацыяй э, на жаль тому у святкувати, ми навіть ми будемо тоді, коли ми визволимо нашу родну країну. Я так розумію, що кінцевою метою, кінцевим завданням по полку Кастуса Калиновського є після перемоги в Україні, або тоді, або тоді, коли з'явиться шанс на зміни в Білорусі, якраз здобути волю для, для Білорусі. Так, так ви, я пам'ятаю, місяць тому, так чи скільки це було, після того як були ось така, ну, ці події, які пов'язані із так званим маршем вагнерівців на Москву. А то було ваше звернення до, до білорусів якраз так. Ви фактично казали про те, що білоруси мають чекати на ваш сигнал так. і бути готовими вступати так само в боротьбу за волю. Може, ви стисло дуже підсумуйте цю свою ідею заклику до Білорусі. Все він не просто. Ми не хотіли, щоб білоруси. старт зрабілі каб не подставляли одного не пасаджали вельмі шмат актыўных нам важлівых патрэбных беларусаў бо здавалася тады усім что ну 88 мы пойдзем тому было вельмі важно каб люди якія ожидают вольной беларуси рабили ўсё по сигналу разом ось по плану скажем так то Це був меседж. Тобто меседж полягав в тому, щоб завчасно не спалити, даруйте на, на цьому слові там, певні, певні речі, а робити все планомірно і послідовно. Так. Який є план визволення Білорусі? Як ви бачите собі оце унезалежнення скидання окупаційного режиму, який зараз в Білорусі? Ну, питання таке, я буду більш глобально відповідати, звісно. Стэп байтэп не буду распавядаць, што мы будзем рабіць. Трэба разумець такую важлівую справу, што важлівую рэч, што мы павінны дзейнічаць не толькі там адзінкай, як полк. У нас павіннен быць кулак, у якім прыймае ўдзел украінскі бок, там украінскія палітыкі. Гэта, безумоўна, самы важлівы там, пальчик у гэтым кулаке гэта беларускі народ яго спрыняццё ўсёй гэтай сітуацыі гэта менавіта ўлада украінская якая будзе ўсё ж таки вельмі важлівы момант адыграваць там да сілы та засабы як кажуць там да таксама нам патрэбныя восьось і мы павінны як я бачу пол кальноска павінен быць таким вектором куды исці что рабіць менавіта расповядать что як рабить але дзейниччаать мы повінны усе разом и в один момант бо калі будет фальштарт ну, на жаль не будет ничегого и мы без но ну, один без одного ничего не сможем дорабить то бок мы не можем спадеваться только на себе без напрыклад народа беларуси які не выйдзе мы не можем то бок народ беларуси это самая галовная э, каштоўность наших От про народ Білорусі в 2020 році, коли були вибори президента, а де після того залишився при владі Лукашенко, самопроголошений, так не визнаємо Україна його як президента, починаючи з 20-го року. Але чимало тоді якраз говорилося про те, що якраз білоруський народ не спромігся дотиснути Лукашенка, і, зокрема, в тому числі нарікали чи підкреслювали, можливо. Те, що білоруси не перейшли до, до жорстких дій, а обмежувалися лише мирними акціями. І тут знову ж таки згадується риса, яку часто не знаю, хибно чи правильно приписують білорусам помірковність, а те, що білоруською мовою називається, чому в 2020 році все-таки Лукашенкові вдалося втриматися? Чого забракло? Скажу своє міркування. Я думаю, що просто не зрозуміли, наскільки може бути Лукашенко... вавым дыктатарам, які проста чапляецца сваімі сінімі пальцамі ў гэтае крэло. Про у э, беларусаў не ўкладалася ў галаву, што ён пойдзе на забойству на гвалт. Э, яны яго ў гэтым плане не даацэнілі. То бок я ведаў, што такое магчыма і калі я будучы ва ўкраіне назіраў праз тэлеграм-каналы, адбываецца, спачатку я разуме, ну, у мне было шчасце такое, ведаеце, што беларусы ну, мне хацелось нават выехаць туды. А... І потым я уже зразумеў, што выкарыстоўваецца зброя супраць народа, народ не гатовы да гэтага. А... Гэта першае, а другое гэта на фоне гэтага недацыненнага моманту Лулашенко не было правильного векара выбудаванага, Які б казали, наприклад, там ми робимо ГЕТА-ГЕТА. Бо у нас у протестах там, да, приймали уділ і тих, хто там, мирно хотів, тих, хто, хто з квітками бігав, і тих, хто і коктейлі Молотова Э, Ну, і я свою думку скажу, що ближче були тих, хто з коктейлями Молотова були. Тому що, як я вже казав, він вельми кривавий диктатор. Денис, я поставлю запитання, можливо, трохи несподіване, але. Чи буде російсько-білоруська війна? Ну я так питаю. Я раз ясна річ, що ми не зичимо білорусам кривавої війни з Росією, але ми і собі не зичили, але росіяни до нас прийшли так, тобто ту незалежність, яку ми відновили в 91-му році, і а, мали нагоду мали щастя нею користуватися до 14-го року, а, якщо так казати в широкому сенсі або до 22-го року, а то все одно доводиться нам зараз зі зброєю в руках. В кривавій війні боротися? Білорусь, Білоруси готові готові власне відстоювати свою незалежність аж до того, аби воювати з Росією? Чи вдасться все-таки білорусам відновити незалежність в мирніший спосіб? Я думаю, що зараз вже з наративом супротива, є такі наратив, вельми популярний в білоруській епозиції ще з 90-х років. супраціў да аказваем супраціў супраціў на мою думку гэта не вельмі добрая наша пазіцыя зараз она ўжо павінна быць зменена давным-даўно на э, барацьбу ось гэтае правільнае накіраванне да барацьбы Таму што украінцы менавіта бліжэй да барацьбы яны не не супраціўляюцца бо супраціў гэта калі тебе вяжуць там не веда три менты А ты супраціўляеш але ўсё равно ведаеш што ты зараз будешьш в с сезон а барацьба гэта калі ты не даеш себе звязать кошта одна справа проручлася так. а іншая справа вырввася все залежыць у гэтым пытанні менавіта ад беларусаў все ад народа залежыць по зноў так таки паўнамасштабная войнана показала что в ў украіне народ аб'яднаўся э, і менавіта-за народа ўсё пайшло і толькі тады ўжо ўлада пачала дзейнічацьешне гэта вельмі важліва каб улада падтрымлівала але першы пачатак зрабіў народ ён стаў на оборону и показал что мы готовы до да канца стаять тут а ўлада уже подхапіла тому калі беларусы возьмуць то в свої руки е, ініціативу, то все буде добре. Але ви ж усвідомлюєте, якщо ви почнете не тільки поручатися, але і боротися, це означає, що Росія буде вас до останнього тримати і, можливо, справді доведеться стикнутися з війною. Mm, на жаль, е, я не хочу, щоб е, на території моєї родної країни була війна. Е, нікому того не жадаю. Я наглядівся, я в Україні з 2014 року до кінця. А, але мы зараз з вами ўжо робім новую гісторыю. На жаль, яна крывавая. Вайна не можа быць на жаль, без крыві. Я прагматычныя ў гэтым пытанні і на жаль, ёсць у нас загібелі і на жаль, гэта ўсё так. Але сыходзячы з гэтай рэальнасці, мы павінны рухацца далей. То бок раз ужо нас намагаюцца убить. Так давайте не дадім зробити і будемо достання до останніх ну, до останні каплі крыві биться. Денисе, яку ви бачите Білоларусь, ну, наприклад за 5 років і за 10 років. Чи ви вірити, що наприклад за 5 років Білорусусь буде в живільною чи шлях все-таки буде довше. Я не хочу бути скептиком, але реаліст, Я думаю, що 5 гэта мінімум, ад якого треба ад што охотся. Вось і гэта вельмі вельмі вялікая праца і нават калі мы прыдземі ўсё адбудзецца і народ нас падтрымае і мы пачнём выбудоўваць ну, гэта вялікая праца і я больш того скажу што наше падраздзяленне яно існуе не да сканчэння вайны ва ўкраіне А для нас гэта кропка пачатку нашай працы То бок мы робім зараз працу каб пачаць сваю менавіта працу А вы сподівваецеся на допоммогу Україніны путім свапра вельмі В тому числі і збройно, Вільні. Вільні, сподіваєтеся. Ну і тоді, які, на ваш погляд, кроки потрібно буде робити в Білорусі після того, як їй буде звільнено? Перші кілька кроків створення часових урадів, які будуть контролювати ситуацію, часова улада, так би мовити, яка приведе знову таки правильні вольні вибори, свободне. Знову таки, зробити те, що не зробила там Тіхановська, ось. Зробіть ту працю, яку обіцяли вже давним-давно білоруському народу. Вольне, чесне і Вам, Денисе, хочу насправді побажати вам, особисто і білорусам так само здобути свою волю, здобути свою незалежність. Ми так само боремося за це і ще не здобули, але. Я переконаний, що спільно маємо це зробити. Я думаю, що потрібно дійсно поглиблювати усвідомлення того, що Україна і Білорусь були впродовж сторіч насправді близькими націями. Пам'ятаємо спільну історію в лавах або не в лавах, а в рамках Великого князівства Литовського, так саме герб Великого князівства Литовського погоня зараз так само шанується серед білорусів. Білоруси чекають на те, що він замість червоно-зеленого буде повернутий, тому що він так само був гербом, так якщо не помиляюсь, на початку 90-х років. Тож я думаю, що ми завершимо цю розмову словами Живі Білорусь і слава Україні, героям слава! І е, побажаємо, щоб дійсно це відбувалося, і ми плеч опліч здобували нашу свободу. Друзі, Денис Прохоров, позивний кит був гостем студії Українського радіо.